Влада Слов'янська постійно закликає жителів виїхати у безпечніші регіони. Однак чимало людей не хочуть залишати рідне місто. Бізнес і далі працює. З родиною, яка налагодила виробництво випічки в умовах війни, поспілкувалися наші колеги з Радіо Свободи. Російські війська наступають на Слов'янська. Сусанні своє робити. Люди з нетерпінням чекають на запашну, смачну випічку. Це слойка. Тесто готуємо ми самі. Это не полуфабрикат, мы сами тесто делаем, раскатываем, ну и лепим. Это слойка сосиска с кетчупом и сосиска с моцареллой, сырным соусом. Роботи у Сусанни та її колег не почати край. Окрім городян, випічку вподобали і військові. Для них, каже жінка, готує із задоволенням. І зі Слов'янська виїжджати не планує. Дай Бог, щоб була победа. Я уверена, що вона буде. Поддерживаем всем, что можем. Если мы все будем уезжать, кто будет хлеб выпекать, кто будет готовить для военных, кто будет это делать? Кто-то должен остаться. У Слов'янську лишається і Соня, донька Сусанни. Вона працювала фахівцем з кредитів. Зараз змінила кваліфікацію. Каже, що боїться вибухів, як і всі. В таких випадках мені дуже страшно, скажу чесно. Це всім страшно, ми люди, і якісь емоції у нас все одно є. Але я продовжую вірити, що наше військо виграє цю війну, тому... Там за прилавком спрячусь, там что-то прилетит, потом вышло и дальше продолжаю работать. В такой ситуации надо не терять веру. Воду сюди підвозять, користуються одноразовим посудом. Навіть відсутність газу не заважає, розповідає директор Сергій. Ми отримуємо скидки, помимо государства, ми отримуємо скидки від наших орендодателей, скажімо так, які дають нам відстрочки платежей, які уменьшають нам оренду, за що велике спасибо, так скажімо, за розуміння ситуації. Ну і государство також там сократило налоги, временно, за що теж велике спасибо. Співробітники кажуть, поки що не бачать причин кидати справу і їхати, але допускають це за однієї умови. Основная причина – это смена власти. В случае, если здесь что-то поменяется, мы развернемся, уедем, мы готовим план эвакуации. То есть он у нас в целом, он у нас был с первого дня для того, чтобы весь наш персонал собрать и покинуть территорию города. Но это может произойти только в том случае, если здесь поменяется власть. То есть при оккупационной власти нет? Нет, при оккупационной власти мы деятельность не планируем здесь вести. Вы каждое утро, когда вы просыпаетесь, на что вы надеетесь? Надеюсь, что это... Будет мир. Каждое утро я просыпаюсь и думаю, вот сейчас зайду в новости, почитаю, узнаю, что мы победили, и все будет хорошо, и все вернутся. Потому что все выехали, как-то одиноко тут в городе. Пустота. Та цю пустку заповнюють відвідувачі і аромат випічки.